дуже критична ситуація з водою на території взагалі, тому що там немає пресної води вже. І якось, ну, ви знаєте, що до окупації Криму, до 2014 року, була подача води по Північно-Кримському каналу. Після окупації Криму це було припинено. Звісно, окупанти пробурили скважини незаконні на території Криму та викачують воду пресну, і вже є заселенення почв, ґрунту. Тому ситуація критична, і вони думають, яким чином змусити Україну подати води до тимчасово окупованого Криму. Північно-Кримським каналом. Це не буде зроблено до того моменту, поки Крим окупований. Це перше. По-друге, відповідно до міжнародних норм, окупант несе повну відповідальність як за громадян, так і за територію, яку окупував. Це згідно міжнародних норм. Не можуть, хай виїжджають з Криму. Ми приїжджаємо до Криму, буде українська влада відновлена і буде відновлено водопостачання. І жодних питань не буде. Була інформація офіційна від Міноборони, що аварія була провокована чи була за рахунок того, що було попадання знаряду військового, що якісь навчання було на території Криму у місті Армянськ. Це була інформація така. Також ми не виключаємо факт того, що окупанти навмисно штучно зробили цю провокацію для того, щоб цю ситуацію використати, даби відновити подачу води. Там то, що окупанти заявляють, що ця кислота накопичує, це повна маячня, тому що ніяк не зв'язано з постачанням води, це не кислота накопичує. Це було все з території заводу, періодично викиди. Тому вони там евакуювали населення для того, щоб створити таке населення, обурення населення на території тимчасово окупованого Криму міста Армянськ, також на території Херсонщини, материкову частину України, для того, щоб змусити подати води. Дякую.